Національної бібліотеці України імені Ярослава Мудрого. Перед тим, як розпочати наш захід, просимо вимкнути мобільні телефони або перевести їх у беззвучний режим. Дякую за увагу. Шедеври вокальної музики. З такою промовистою назвою для вас прозвучить концерт, присвячений прекрасним, хвилюючим музичним творам вокального жанру. Виконавці, талановиті вихованці Національної музичної академії України імені Петра Чайковського, студенти кафедри оперного співу, класу професора народної артистки України Людмили Довгань. Людмила Михайлівна сьогодні в залі хвилюється, підтримує своїх учнів. Давайте їх привітаємо. Я всім бажаю гарного прослуховування, чудових емоцій і передаю слово ведучому концерту. Вітаю вас на концерті «Шедеври вокальної музики» класу професора народної артистки України Людмили Довгань. Концертмейстери – заслужена артистка України Ганна Бубнова. Лауреатка міжнародних конкурсів Ірина Литвиненко. Перед початком концерту хочу звернути вашу увагу на скриньку, яка знаходиться біля входу до нашого залу. Сюди ви можете зробити ваш донат, і усі зібрані кошти сьогоднішнього концерту будуть передані для потреб наших Збройних сил України. А саме фонд «Повернися живим». Прохання перед початком концерту – вимкнути дзвоники мобільних телефонів. Отож, розпочне сьогоднішній концерт Юлія Поцілуйко, студентка першого курсу, лауреат міжнародного конкурсу фестивалю імені народної артистки України професора Валентини Кочур. У її виконанні ви почуєте українську народну пісню в обробці Сандлера, чия в лузі не калина була. Oh,
Анатолія Кост-Анатольського. Український романс «Ой, візьму відерце». Thank you.
Ігорович Лисенко. Пісня Петра з опери «Наталка Полтавка». Yeah.
для вас співатиме Марія Лапа, лауреатка міжнародного конкурсу «Студенти 4-го». В її виконанні ви почуєте арію Клеопатри з опери Юлії Цезар і Георга Фрідріха Генкена. Thank you.
обрадуюсь, о, якщо б мені став. Thank you.
«Шляхи кохання». Я всім на небо.
Семен Гулак Артемовський. Арія Оксани з опери «Запорожець за Дунаєм». Thank you.
Джордж Гершель, блискова Клари, опери, Орді та Бес. Oh, Lord, Jehovah,
міжнародних конкурсів солістка Київської опери. Ольга Мадейбоза. Речитатив та арія графині з опери «Весілля Фігаро». Thank you.
концерт дует Сюзанни та графині з опери «Весілля Фігаро» у виконанні Ганни Семець та Анни Зарецької. Oh!
конкурсів, солістка чоловічої хорової капели імені Левка Рибуцького, солістка Київської опери. У її виконанні ви почуєте «Весняний вітер» з вокального циклу «Срібні струни» Богдани Фільц. Ой, у полі три причайники,
Семен Булак Артемовський. Пісня «Одарки» з опери «Запорожець за Олександра Білаша.
вірші Тараса Шевченка «Садок вишневий». Oh,
Пилипенко. Роберт Шуман. Романс «Погляд твій» з циклу «Любов і життя жінки». Oh!
Thank you.
Анну Зарець. Моріс Куравей, вокалістський Леонід Абанери. Forced to bring my
Thank you.
Олія Косина-Польського, слова Миколи Петренка. Два потоки з Чорногори. Thank you.
Дякую.